Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю в ефірі «Тема дня». Для вас працює Ілона Шевченко. З огляду на обставини, заклади дошкільної освіти можуть і будуть працювати влітку. Тут треба врахувати лише епідеміологічну ситуацію, повідомила виконувачка обов'язків міністра освіти і науки Любомира Мандзій. За її словами, в дошкільних закладах немає такого поняття, як навчальний рік. Він може бути протягом року. А режим роботи закладу визначає його засновник. Цю новину повідомило видання «Інтерфакс Україна» на своєму сайті 12 травня поточного року. І сьогодні ми говоримо про те, як відбуватиметься завершення навчального року в школах в умовах карантину і як записати дитину до першого класу, коли напрацьованих контактів з учителями ще немає. У нас на зв'язку Людмила Тілігіна, заступниця начальника управління дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти, начальниця відділу загальної середньої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Людмило. Доброго дня. Пропоную спочатку послухати думки батьків-школярів про результативність дистанційного навчання. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рівень знань, які діти отримали, перебуваючи на дистанційному навчанні, і чи готові ви до закінчення навчального року у віддаленому режимі? Ой, рівень знань, скоріше всього, підвищили свої батьки. Діти, мабуть, зупинилися на тому ж рівні, зосталися. Але я дуже вдячна, що ми не випускний клас, що нам не потрібно писати ДПА, я навіть не уявляю, як би ми справлялися з закінченням навчального року і переводу до наступного класу або вступу у вищий навчальний заклад. Тому, я думаю, рівень знань діти точно не підвищили. І ми дуже-дуже чекаємо повернення до школи і повернення до занять з вчителями. Бо ви ж розумієте, як проводиться навчання вдома з мамою. Полежать, посидіть, потім напишемо. Мама сама розібралася і згадала всі правила правописання і згадала, як твори знову вкладати. А от дитина, ну ви ж розумієте, мама є мама і вдома є вдома. Це не та обстановка, коли він йде до школи на 6 уроків, на 6 годин, і він знає, що там треба слухати тьотю-вчительку. Єдиний позитив, який я вбачаю у дистанційному навчанні, ну, суто для нас, ми змогли трішечки підвищити свої оцінки, тому що перш ніж відправити фото зробленої вправи чи твору вчительці, мама перевіряє. Якщо там багато помилок, ми переписуємо начисто, ви ж розумієте. І за це ми отримуємо вищі оцінки, якби дитина б мала бувши в школі. Тому тут є і плюси. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте якість дистанційної освіти? Ваша дитина отримала знання за цей період, коли вона навчалася вдома? Так, отримав знання мій дев'ятикласник, навчається у НВО-79 у Дніпрі. Перший тиждень, ну, і вчителі розгубилися, і учні, і батьки, ніхто такого не очікував, що треба буде навчатись дистанційно. Але потім організували навчання через Google Class, і, ну, в нас стали набагато кращі оцінки. Ну, саме такий спосіб отримання знань нам підійшов. Мені порадувало те, що всі вчителі включились, були тести і перевірка знань, і контролювали, щоб виконувались домашні завдання. І ще дев'ятикласникам відмінили державну підсумкову атестацію, тож так було все, ну, в такому, в робочому режимі. Ваша молодша дитина в тому віці, коли вже час іти в школу, чи вплинув якось карантин на ваше рішення, на вашу підготовку до першого класу? Чи все зрозуміло, чи зручно зв'язатися з школою для того, щоб оформити всі необхідні документи? Ми ходили на підготовку до школи саме в той клас, куди ми плануємо йти. Тому наша дошкільна підготовка перервалася через карантин. Припинилися заняття у школі раз на тиждень. А щодо подачі документів у перший клас, я бачила інформацію Департаменту освіти, Міністерства освіти її публікувало, що не варто хвилюватись, всі документи можна подати онлайн і потім донести їх фізично після завершення карантину. Особисто я ще не дізнавалась, які треба документи. Я знаю, що термін до 30 травня.
Тому найближчими днями буду вже більш детально дізнаватися інформацію і подавати документи онлайн. Збираюся робити через телефон або через месенджер, через Facebook-сторінку нашої школи. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте якість, рівень надання знань дистанційно? Оцінюю дуже добре, тому що добре з нашою вчителькою, тому що вона дуже відповідальна і вона серйозно віднеслась до цього питання. Вона майже одразу стала давати нам завдання, вона одразу нам дала сайти, на яких дітям буде цікаво і пізнавально працювати. Дитина сиділа до 12-ї ночі, вона не могла відірватися від тих сайтів, бо завдання дуже, дійсно, дуже цікаві були. Стосовно телепередач, скажімо так, дитина навчається в 3-му класі, такі діти, вони психологічно дуже прив'язані до свого вчителя. Трішечки вони не приймають тих вчителів, яких показують по телебаченню. Їм краще, їм легше спілкуватися зі своєю вчителькою. Тому наша вчителька, так, вона надає ті знання, які потрібні, вона спілкується з дітьми, вона спілкується з батьками, вона кожного дня дає теми, вона кожного дня контролює виконання домашнього завдання. А наскільки легко дитині самостійно виконувати завдання, який десь відсоток вашої батьківської участі в процесі навчання? Чесно скажу, дитині легко засвоювати інформацію, але діти, будинок, свій дім, вони сприймають як місце відпочинку, але не як місце навчання. Тому сісти і зробити якусь справу, це потрібно дуже зробити ідеальні умови для того, щоб дитина сіла і сконцентрувалася. Ось і все. Так, можуть. Теми не настільки вони складні, розібратися, сісти і розібратися і роз'яснити можна. Якщо я приймаю участь тільки тоді, коли дитина заходить у тупик, що вона не знає, як їй вирішити ту або іншу задачу, якщо підручник не допомагає, допомагаю я. Це, мабуть, 5% цієї маси навчання. У вас дуже самостійна дівчинка, але я знаю, що у вас є середній хлопчик, який планує йти до школи цього року. І наскільки в умовах карантину, чи ускладнило це вам похід у школу? Готові. Школа була обрана ще з вересня місяця, навіть з серпня. Ми вже знали тоді, куди ми йдемо, до якого вчителя ми йдемо. Тому карантин зовсім не вплинув на наш вибір. А стосовно підготовки, звісно ж, з вересня місяця ми почали його готувати до школи. Зараз я просто підтримую ті знання, ті навички, які дали йому до березня. Взагалі нічого страшного я в карантині не бачу, тому що стосовно першачків, які будуть йти. Одне питання тільки, як проходити медичну комісію. Якщо ми відмінимо карантин, то серпень, липень будуть черги у поліклініках. Тож, ми послухали батьків, відгуки батьків. Як особисто ви оцінюєте рівень надання знань, інформації дистанційно? І що ви думаєте про позицію наших батьків? Хочу сказати, що перехід на дистанційне навчання дійсно став випробуванням як для педагогічних працівників, так і для батьків і для учнів. Всі опинилися в нових життєвих умовах. Вчителі раніше не використовували форми дистанційної роботи, в тому не було необхідності. Кожен заклад освіти шукав власні шляхи реалізації завдань дистанційного навчання, пробував використовувати різні інтернет-платформи. У всіх, як вчителів, так і учнів, були різні технічні можливості, різний доступ до мережі інтернет. Але, на мою думку, вчителі, учні та їх батьки гідно витримали дане випробування. Дистанційне навчання у різних формах запровадили всі заклади освіти області. Тому я думаю, що цей процес вдало пішов у наших навчальних закладів і вдало ми закінчимо навчальний рік.
Було там у коментарях запитання щодо медичних довідок, були подвоювані, яким чином медичні довідки будуть подаватися до закладів освіти першокласниками у цьому навчальному році. Хочу сказати, що законодавством передбачено перелік документів, які подаються батьками під час вступу дітей до першого класу. І серед них є медична довідка встановленого зразку. Тому раджу зразу після закінчення карантину всім батькам першокласників звернутися до свого сімейного лікаря з метою отримання саме цієї довідки. Вона дійсно буде необхідна під час вступу до першого класу. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». А зараз вже фактично на цьому тижні, наскільки я знаю, відбувається контрольні, написання контрольних робіт. А загалом розкажіть, будь ласка, про завершення навчального року. Визначили, що він буде вже в дистанційному режимі. Тобто, як це буде, коли батьки вже дізнаються про те, переведена дитина, не переведена, і якщо комусь там потрібні документи чи щось, як відбуватиметься оцей обмін документами? Як визначено Міністерством освіти, навчальний рік закінчується не пізніше 1 липня, а структура, тривалість навчального року, навчального тижню, навчального дня, занять, форми організації освітнього процесу визначаються педагогічною радою закладу освіти в межах часу, передбаченого освітньою програмою. Тому кожен заклад освіти вже визначився, яким чином будуть закінчувати навчальний рік. І дійсно, зараз у більшості закладів освіти загальної середньої освіти тривають підсумкові та контрольні роботи. Учні отримають бали за ці контрольні роботи, відбувається підсумкове оцінювання, яке потім перейде в семестрове і відповідно у річне оцінювання. Як правило, всі заклади освіти виставляють річні оцінки до 31 травня. Відповідно, бали будуть перенесені в табелі успішності. І оформлення свідоцтв про здобуття базової загальної середньої освіти, свідоцтв досягнень, табелів навчальних досягнень учнів має завершитись не пізніше 15 червня цього року. Керівникам шкіл рекомендовано затвердити графіки видачі свідоцтв про здобуття базової середньої освіти випускникам 9 класів, враховуючи протиепідеміологічні умови. Учням 1-х, 8-х та 10-х класів, які не плануються навчатися в іншому закладі освіти, рекомендовано надіслати копії відповідних документів електронною почтою або в інший спосіб, а оригінал документа вже вручити у вересні 20-21 навчального року. Тобто, якщо батьки, економічна ситуація непроста, карантин вплинув, хтось змінить роботу, хтось змінить місце проживання, і, можливо, будуть випадки, коли дітей приводитимуть до інших шкіл. Як бути в такому випадку? Тобто, треба завчасно попередити, щоб раніше підготували документи, чи як краще вийти з цієї ситуації? Для переходу до іншого навчального закладу у нас є все літо, тому отримали документ електронною поштою і всім рекомендовано, всім засновникам, керівникам закладів загального середнього освіти рекомендовано організувати прийом документів, необхідних для зарахування, після припинення карантину. Але також засновники закладів загального середнього освіти та керівники закладів можуть гнучко організувати режим прийому документів та їх копій, зокрема дозволити їх подавати електронною поштою у сканованій формі без електронного цифрового підпису. Інформація про такі зміни має бути доведена до відома населення з використанням веб-сайтів та інших комунікаційних засобів. Тобто батьки можуть не хвилюватися, подати документи так само в електронному вигляді, а після отримання уже у паперовому вигляді документів про освіту подати їх керівнику закладу, куди вони переходять на навчання. Тобто треба тримати контакт з навчальним закладом. Так, куди планують перейти батьки? А щодо, звісно, це дуже зворушливий момент, завершення школи, карантин тут вносить свої корективи, заборонено офіційно проводити випускні вечори. Тобто є шанс, що це рішення буде переглянуте? Чи це можна вирішувати якось в приватному порядку? Чи якщо там відмінять карантин, їх можна провести пізніше? Яка позиція департаменту? Дійсно, в цьому році рекомендовано не проводити масові заходи і, зокрема, останні дзвоники та випускні вечори. Задача закладу загальної середньої освіти – видати документи про здобуття повної загальної середньої освіти. В якому це вигляді буде, вирішує навчальний заклад. Тим більше задача, ще раз кажу, закладу освіти – видати документи.
Тобто це головне. Випускні вечори – це, ну, скажімо так, питання не навчального закладу. Згодна з вами цілком, до того ж, якщо епідеміологічна ситуація покращуватиметься, то, можливо, будуть якісь варіанти рішення цього питання, але здоров'я найважливіше і треба дотримуватись вимог так, наших санітарно-епідеміологічних органів. І перший клас. Це теж дуже зворушливий момент. Є дуже відповідальні батьки. Ми слухали наших матусь, які готуються завчасно. А є батьки, в яких змінилася життєва ситуація, змінився навчальний заклад. А які поради для мам тих, хто тільки піде в перший клас? Документи, які необхідно подати до закладу освіти з метою зарахування дитини до першого класу, є чітко перераховані і передбачені законодавством. Подавати сьогодні можна в електронному вигляді, так само, як і при вступі в будь-який заклад освіти, і відповідно чекати, поки будуть оголошені списки тих, хто зарахований до першого класу. Всі паперові документи будемо подавати після завершення карантину. Насправді ніхто не знає, як розвиватиметься карантин. Існують дві версії, що це може завершитися уже з настанням тепла, знизиться рівень захворюваності, але насправді немає досліджень, і ніхто не знає, як реагуватиме вірус на потеплення, можливо, не знижуватиметься рівень захворюваності, тоді є ймовірність, що карантин продовжать. А як бути в такому випадку? Тобто на що орієнтуватись, ну, у випадку, якщо фізично не можна? Випадку, якщо ми дитину здаємо до школи, то ми розраховуємо на те, що вона піде 1 вересня в школу. Відповідно, документи треба подати хоч би в електронному вигляді, відповідно, зрозуміти, що ви зараховані до 1 класу того чи іншого навчального закладу. Списки повинні бути оприлюднені, вони можуть бути вивішені на веб-сайтах навчального закладу, може заклад освіти встановити гнучкі графіки прийому документів для того, щоб не було скопичення людей в якоїсь там черзі, як на розсуд навчального закладу. І, відповідно, ви просто будете знати, що ваша дитина зарахована до 1 класу. Після завершення карантину всі підемо на навчання. Так само, як 1 клас, так і всі інші. Дуже добре, дякую. Дякую вам за вашу позицію, за те, що дитину роз'яснили нам і батькам, школярів, як поводитися в цьому році. Дякую, да, до зустрічі. Ми говорили про завершення навчального року в школах в умовах карантину та про те, як ефективно тримати контакт з навчальними закладами дистанційно. У нас на зв'язку була Людмила Тілігіна, заступниця начальника управління дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти, начальниця відділу загальної середньої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації. Шановні радіослухачі, нагадуємо вам про необхідність тримати соціальну дистанцію та дотримуватись санітарних вимог. Адже, незважаючи на певні послаблення карантинних обмежень, захворюваність на COVID-19 залишається достатньо високою. В ефірі була тема дня. Для вас працювала режисер Олександр Сухач та ведуча Ілона Шевченко. Бережіть себе і слухайте програми Радіо Дніпро. Програма «Тема дня».